Збив на смерть військовослужбовця та ще двох травмував. Столичні правоохоронці затримали 23-річного водія. Сьогодні о 00:05 до поліції Києва на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що на блокпосту поблизу метро Святошин водій автомобіля Volkswagen скоїв ДТП з потерпілими. На місце одразу виїхали лікарі та слідчо-оперативна група з розслідування дорожньо-транспортних пригод столичного главку. Попередньо правоохоронці встановили, що 23-річний керманич на великій швидкості скоїв наїзд на двох військовослужбовців Національної гвардії України, які несли службу на блокпосту. Далі автівка протаранила ще два припарковані автомобілі, в одній із яких також перебував військовий. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 49-річний солдат Нацгвардії від отриманих травм загинув. Його 26-річного товариша госпіталізували у лікарню. Третьому військовому надали допомогу на місці. Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент ДТП. Слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. У рамках досудового розслідування поліцейські встановлюють усі обставини та механізм автопригоди. Триває досудове розслідування.